Крок за кроком вони наближаються до своєї мети – стати професійними футболістами. У Сумах відбувся фінальний етап обласного турніру «Шкіряний м'яч». На головному полі «Барси» за можливість представляти область на всеукраїнському рівні у футбольній битві змагались 4 команди молодшої вікової групи – 2 сумські та по одній – конотопській та глухівській. А загалом відбір до омріяного обласного фіналу 4 долали близько сотні команд. Чим все завершилося, знає наш журналіст Дмитро Шпірко. Сумчанин Богдан Бакляк має за взірець гравця «Динамо» Андрія Ярмоленка. Та поки тренується на сумській «Барсі» і навчається у 29-й школі обласного центру. У команді навчального закладу він один з лідерів. До шкіряного м'яча хлопець підійшов у непоганій фізичній формі. Разом із командою став переможцем обласного етапу, а в особисту колекцію додав приз кращого нападника. Як тренер мені говорив, я ціплявся за м'ячі, йшов на м'яч і забив два гола. 2 забиті м'ячі Бакляка були як ніколи доречні його команді у заключному матчі етапу із однолітками з Конотопської ЗОШ номер 12. Візит до Сум для гостей міг стати навіть золотим у випадку перемоги над сумчанами. Та про це і думати не довелося. Футболісти обласного центру були не надто гостинними і переграли конотопчан 2-0. Вроді перший тайм нічого зіграли, початок другого тайму на першій минуті отримали. А забивати треба було 2 м'яча, не вистачало. Тому полізли, відкрилися, отримали другий гол. 29-та сумська школа у першому та другому турах також була сильніша за суперників. Переможці етапу переграли і земляків з першої школи Сум, і глухівчан. А тому з максимальним показником на фініші рівних не мали. Срібло поїхало до Конотопу, а бронзу вдома залишила інша сумська команда. Традиційно важливі кроки ще дитячим спортом футболісти роблять на очах батьків. На трибунах ті головні і поки єдині вболівальники. Вони стремляться, головне, вони всі стараються. Кожен робить дуже великі продвіження для цього. Ну, головне – бажання. Тепер же своє футбольне бажання і майстерність час показувати школярам середньої та старшої вікових груп. За перипетіями їх боротьби ми також неодмінно слідкуватимемо. Дмитро Шпірко, Андрій Геращенко. На часі спорт.